You're my friend now. Всім привіт, пані та панове! Знаєте, я завжди був відкритий до критики та пропозицій. Коли? Просто ти занадто близько, щоб я міг тебе вдарити. Ось недавно член моєї команди Олександр дав мені декілька цікавих ідей та вказав на недоліки моїх відеозвітів. Тому давайте разом їх прочитаємо. Скетчі, які прив'язані до нововведення в грі, це ок. Але краще, щоб під час цього показували геймплей. Чи ставки з монтажу з редактора? Може і сцени під час реал-тайм рендерингу? Типу просто виставивши їх на сцені та політати камеру? Думаю, треба поекспериментувати. Чи може якісь моменти з розробки? Типу береш телефон і кажеш: «На що б цей баг чорти драли?» Або: «Який же я молодець! Ну тут я роблю так, а тут я роблю не так. Може якийсь таймлапс?» Це максимально прив'язаний контент. Степане! Слухаю. Нам треба прибрати одну людину. І так, щоб на неї жодного мокрого місця не зали якого дідька. Ти сказав прибрати, я приніс усе. Ти серйозно? На всі 100. Візьми ще пилосос, я з тобою піду. Що, шановні, сьогодні ми з вами поговоримо про нові зміни у Ніпів, про зроблену інфраструктуру у селі та про проблему з аніматором, ну а ще про багато чого іншого. Так що, мене звуть Мехфіс, а це канал Проєкт нового покоління, і ну, подивимося, що було нового зроблено у грі. Але перед тим, як продовжимо, я хочу сказати дякую тим, хто підтримав нас на Дяйці та Buy Me a Coffee. Ви круті та неймовірні люди, дякую вам. Але особливо дякую хочу сказати Онібаку та Дяйці, що є почесними, юними капіталістами у нас на чашці кави. Дякую вам, велике вам дякую. Якщо б не ви, я би пішов працювати ніпом у якійсь третєсортній грі. Навіть трохи сумно стало. А якщо ви теж хочете підтримати нашу команду, то в описі я залишу посилання на Дяку та на Buy Me a Coffee. Якщо ви станете почесним юним капіталістом у моїй часі кави, то зможете отримувати кожну тестову версію нашої гри. Проте пам'ятайте, що поки йде війна, треба першочергово донатити на ЗСУ, а вже потім можете згадати і про нас. На цьому хвилинка вдячності закінчилася, а тепер перейдемо до відео. Почнімо з того, що до нашої команди з моменту останнього відеозвіту приєднався новий 3D-художник Артем. Хлопці, привітайте нового члена! Ласкаво просимо до пекла! Не такого привітання я очікував від вас. Тепер перейдемо до Ніпів. Або, як їх описав Олександр, що то вже смієшся. Знаєш, Меф, краще б ти б зберігав свої архівні фото деінде. Що ти маєш на ух ти ж йоба? Або, як їх описав Олександр, ботіки невротіки. На цей раз задача стояла наступна. Дати можливість брати Ніпів у руки, а також зробити так, щоб вони знаходили шлях до доріжки, якщо їх було перенесено на траву. Почнімо з першого. У вас може виникнути питання: нащо взагалі брати цих нещасних Ніпів на руки? А я вам відповім: ніяк вони не нещасні! Вони живуть у найкращому селі на світі, тому вони не можуть бути нещасними. Якщо захочу, можу зробити так, що вони завжди будуть ходити з щасливими обличчями. Так через код, так через силу, але ж вони будуть щасливими. Так а нащо їх брати на руки? А, так це щоб їх топити. Пробач, що? Топити Ніпів. Уяви, якщо ці ботіки-невротіки будуть ходити по твоїм грядкам. Побачив одного такого і викинув його у воду. А далі? Hello, how are you? I'm under the water. Please help me. Це не смішно. Знаєш, що смішно? Твоє відображення у дзеркалі. Але спершу, ніж написати логіку взяття Ніпів, треба було розібратися з анімаціями. Ми відкриваємо ще раз цей бліндьор. Бліндьор. Б'юєм. Позбавляємо його батьків. Я ж тебе спочатку не впізнав, ти та сама людина, що створила Бетмена. По, коротше, дистанції. І як він саме буде біситься. Може, навіть прийдеться переробити цю анімацію підняття. Ти мені показуєш так, що ти його береш за голову, а у моїй голові це виглядало так, що ти його береш за тіло. Ага. Ти його так взяв, а він починає руками так от своїми махати. Тобо нащо ти мені це зробив? Поклади на місце. І ти бах, і в річку його викидуєш. Але ж тут руки, він же ж може зацепитися. Та пофіг. Симетрія, отак от зроби би, щоб він впав. Ні, о, правильно. Просто, господи, зараз. Дивись на веб. От, він отак от тримає цього робота. І потім бац, правильно. Руку він прибирає різко, і робот здається на землю. Все. Ну, типу, це все. Чудово, розібралося. Мені навіть в Юніті нічого не довелося робити. А я далі можу насіння їсти. Ти їси дітей під солнуха. Смачно. Ніколи не міг подумати, що Олександр їсть дітей, а таким гарним хлопцем здавався. Ти то фразу договори, а то на наступний день ми побачимо в новинах, що у команді Project New Generation їдять дітей. Зате у нього непогані анекдоти. Короче,
закахав мужик свій хабар в старому Запорожці. Ну, такий вже. І коротше, чує, а я там, коротше, в кустах біля нього, щось, коротше, шевелиться. Він такий, хоп, того, хто там шелестів за заряд, каже, хто такий, як тобі поліція, хабар дізнався. Той мовчить, той мовчить, здавив сильніше заряд. Кажи, хто такий, як про хабар дізнався, той мовчить. Він вже так здавив, що аж проті пішло. Кажи, хто такий, як про хабар дізнався. А той такий відповідає, вулиця, контролер я, а чого ж ти не казав? Так я не мій. Наступним етапом було зробити взяття робота Рука. Що вже було не так важко, просто треба було ніби прив'язати до кістки, запустити анімацію та... Що він робить? Мені треба на це ставити цензуру чи ні? Господи, я звісно хотів топити цих роботів, але те, що зараз виробляє персонаж, це вже занадто! Після цього цей скрін набуває зовсім іншого настрою. Іди до мене, Ніпо, не бійся, я тобі нічого не зроблю. Опусно поки що цей момент. Головне, що тепер його можна взяти у руки. Але існує проблема. Якщо перенести робота на територію, де немає навмешу, то Ген каже: пішов нахер, я не відпущу цього пупсика на траву. Порту його знов на дорогу. Тому треба було щось зробити з навмешем, щоб Ніпо могли ходити і по траві, та одночасно цьому переміщатися лише по доріжкам. Проте перед тим, як його переробити, треба у мапу включити будинки, у яких би могли жити місцеві жителі. Тому радий вам представити організацію Жилстрой NPC Масів, компанію, що спеціалізується на побудові нерухомості для Ніпів. Хочеш свій власний дім? Отримай маленьку хату. Хочеш квартиру? Отримай маленьку хату. Хочеш великий дім? Отримав маленьку хату. Так, ця організація спеціалізується лише на маленьких хатах. Хто ж міг таке подумати? А як же магазинчики? Ти знаєш перше правило Жилстрой NPC Масив? Яке? Ніхто не говорить про магазинчики. Це заборонена тема. Чому? Друге правило Жилстрой NPC Масив. Ті, хто задають багато запитань, вилітають у вікно. Проте при намаганні згенерувати навмеш, він створюється майже на усіх прямих поверхностях. На скрині, на ліжку, на криші, отже на усіх поверхностях, де ходити не треба. Якщо б навмеш генерувався б на стелі, то тоді б Ніпо могли непогано так лякати гравців. Але як добре, що у Unity є такий компонент, як навмеш модіфаєр Валум, який дозволяє створювати певну область та надати їй певний тип. Наприклад, можна виділити ліжко цією областю та зробити його непроходимим. Не дозволяю спати. Так і запишу. Що ти робиш? Записую всі твої злочини проти Ніпів, щоб відправити потім їх у Гаагу. Степане, а передай-ка мені цей списочок. Ні. А ну стій! Другим кроком налаштування навмешу було розділення землі та доріжок. Для цього я створив ще один шар навмешу Граст, який я назначив, що не дивно, на траву. Та поставив їм ціну 5, для того, щоб при пошуку шляху Ніпи користувалися саме доріжками, у яких ціна дорівнює одному. Щоб ви розуміли, алгоритм вибудовує свій шлях відповідно ціні шару, і чим він менше, тим більше вірогідність, що Ніп піде цим шляхом. І нарешті, після всіх цих маніпуляцій, у нас вийшло так, щоб Ніпи при переносі їх на траву знаходили шлях до доріжок. Мені вже страшно дивитися на отриманий хронометраж відео. А це ми тільки обговорили Ніпів, навмеш та будівлі. А ще є анімації та нові предмети. Боже, дай мені сили на монтаж. Знати, додавати нові анімації у гру завжди було проблемою. Особливо, коли бачиш ось це. Та не піктограму, я про аніматор! Це вже виглядає моторошно, що може бути гірше? Подумав я, а потім додалися ще дві анімації для тримання NPC та тримання нових предметів. І як результат я отримав взагалі ось це. І ось не треба писати мені у коментарях, а чому би тобі не скористатися Blend 3? Бо проклятий Blend 3 я дізнався вже після того, як я створив цей аніматор. А на його переробку піде багато часу, якого у нашій команді і так немає. Хоча на даний момент аніматор виглядає моторошно, усі анімації в ньому працюють доволі стабільно та без багів. Якщо їх, звісно, надавати Олександру. От давай тобі у ці ігри, ти знаходиш баки відразу. І чомусь на анімації тільки. Тому що то мультиінструменти ти отримуєш. Вот, як ти це зробив? Яким чином? Дивись. Типу, просто швидко натискаю, оп. Два рази швидко натискаєш, і вона залишається таким. Ясно, треба дивитися, що там тоді по умовам. Опа. В переносі. Туса тут намічається. А я чекаю. От що ти наробив? От нащо ти це робиш? Поясни мені. Що ти за людина взагалі? У тебе ні совісті немає, нічого святого немає. Я по декілька годин сиджу цими івентами, думаю, як правильно налаштувати перехід між анімаціями, проходить Олександр, такий, що в там нахер, блін?
Я тебе все сломаю, блядь. Я тепер ходжу на місці. До речі, чуть не забув про нові предмети. Ну як нові? Предмети та старі, але модельки нові. Тепер предмети в руках виглядають не як страшні моторошні куби, а як непогані і прекрасні предмети. У нас є навіть справжні скляні банки, ящик кавунів та дивний білий порошок. Почекайте. Проте не настільки все чудово, як нам хотілося, і ці нові модельки зробили нові баги. Або просто повернуло старі баги, які десь спали, і робило вигляд, що вони, типу, пофікшені. Гадав, що баг, який існував півроку тому, виправлений? Ха! Ось тобі нескінчений хліб! Живи тепер з цим! Ось такі зміни з'явилися у нашій грі за останній місяць. Звісно, глядачі скажуть, що за місяць було зроблено доволі мало, а команда взагалі мені пригадає, що ми ще почали малювати іконки для предметів, робити інтерфейс, перероблювати графіку, зробили деякі декоративні модельки, додали нових звуків та почали навіть розробляти ігрову мапу. Але це усе ще у процесі розробки, і тому я вирішив залишити це у Це на наступний звіт, який має стати особливим. Я сподіваюся, що наступний відеозвіт буде тим, у якому я скажу про вихід першої публічної бета-версії гри. Тому було б гарно мати велику кількість матеріалу, про яку можна буде розповісти. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то поставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть щось у коментарях, щоб просунути це відео вгору по Ютубу. Також не забуваємо, що в описі ви зможете знайти посилання на наш телеграм-канал, де найпершим викладаються якісь новини з розробки. Також у описі ви зможете знайти посилання на Дяку та Buy Me a Coffee, якщо хочете підтримувати нашу команду. А на цьому це все. Побачимось на наступному тижні.